Мені вже жарко, чому я вже мучу? Татари нормально? З Лоцкам'янки зараз люди. От, ось, власне, оце вони. Жіночки, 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 жіночки. Значить, зараз скільки вас є? Багато. Всього. Отам іще на підході скільки приблизно? 20 чоловік. 20 чоловік. Так, 20 чоловік жіночок. Ну ви ж знаєте, що жіночки всі по-жіночому. По-жіночому. Так, так, так. А ми що, не по-жіночому? По-жіночому. Є, зараз він піде туди. Зараз, зараз, зараз. Є, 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 є. Так, Іван Іванович. Іван Іванович, я прошу вас. Значить, зараз ми виберемо. Значить, Іван Іванович, вам зараз треба буде підійти. Підійти туди, там одягаються татари. І в ті костюми, які є, щоб ви глянули. Дівчатка, швидше підійдіть сюди, всім кому сказано. Хлопці, кому я сказав, сюди підійдіть. Давайте трошки пройдемо тут калюжа. Ми зараз з вами цю сцену знімемо. Тобто ми трішки порядок міняємо. Тому що поки там коні збираються, ми зараз знімемо цю сцену. Ви просто йдете з поля. Пішли зараз на зйомку цього епізоду. Прямо туди погнали. Поле пішли. Пішли. Значить, та-та. Значить, дивіться, я думаю, що добре було б, щоб і аж туди, щоб ви і в тил їх зняли. Ну, то ми другий. Ми розвернемося, я так кажу, другий план. Тоді ми... Так, поки сюди. Другий епізод знімемо. Значить, поки що... Так, і з цієї точки. Увага, зараз ми просто пристрілюємося. Ой, ви вже прийшли, давайте і ви сюди, так. І ви туди з дівчатами, спереду будете. Головне, щось розказати їм треба. Так, так. Розказуйте і підспівуйте, будь ласка. Значить, ми домовляємося, що спочатку ми робимо оцей прохід, а потім вони пішли далі, ви зі спини знімаєте, так чи ні? Так, так. Всі повертаємося на цю сторону і знімаємо. Ага, ясно. Ні, ну зі спини ж можна їх приостановити. Ні, ну цифру 2, тобто другий епізод. Мене зі спини, наприклад, розстраює, якщо люди... Ні, треба сказати, стойте. Зараз почнемо. Ви намахніть рукою. Гаразд. Махну серебряним тебе крилом. Зараз знімаємо хвіст, так чи ні? Так. Так, хвіст. Значить, будь ласка, зараз працюємо на дорогу. А що там та корзина? Прибрати корзину. Прибрати корзину, тут нічого не повинно бути. Там нічого не повинно бути. Нічого не повинно бути. Я прошу вас, геть звідси, геть словати взагалі. Зайти ззаді. Галя, Галя, ну ти яка спритна. Сюди, сюди, ще раз. Так, я так треба! Увага, увага, увага! Підійшли сюди, відійшли, так, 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 так. Так, підійшли сюди, так. Так, починаємо знову співати, знову те саме, співаємо, поїхали. Я думаю, що все. Все? Все. Все. Я вже. Стоп! Стоп! Іще раз! Все вже, так? Зараз поки що пауза, перерва невеличка, бути тут. Коли коні, значить, вже підійдуть сюди, ми з вами зробимо сцену захоплення вас. Потім як будуть вести. А потім сцену звільнення. Тобто три сцени найголовніші у нас ще з вами є. Дивіться, дівчатка, коли вас будуть захоплювати, то ясно, що це подія яка? Це в очах все. Це колосальна подія, страх. Вони ясир брали і там, що хотіли, то робили. Або продавали, або знущались, як хотіли. Тому що буде значить, крупний план, де, та, щоб не вийшло, щоб хтось вливається. Так, щоб це було через очі, через тіло, щоб ви попали в ну, страшну засаду. Куди? Я вам скажу, може хтось побіжить сюди, може хтось тече. Хоча вони, як правило, вони оточували, у них танець такий був татарський, вони нікого не випускали. От, значить, ми це зробимо, це буде одна подія, коли ви просто йдете і раптом на вас нападають.
Оце приблизно в такому настрої, як ви це зараз знімали. От ви так, і раптом вони з'явилися. Ну, там ми ще будемо кричати, лякайтесь, ви там, ну, от вас, може, налякають. Значить, оце буде одна подія. Потім друга сцена буде, коли, може, порядок буде трішки не той, коли ви вже йдете, уже вас ведуть. В Ясир. Значить, ми відберемо, ну, знаєте, наймолодших дівчат і кілька таких, може, так от, знаєте, тому що вони брали тих, хто, ну, ви знаєте, вже такі, які ще будуть працювати. Так. От, а тих просто викидали там, чи я не знаю, що вони з ними робили. Значить, оце буде команда, яка йде в Ясир. Значить, дивіться, коли будете йти в Ясир, ви будете зв'язані всі. Зв'язані одна з одною, ми зв'яжемо вас одна з одною, от ви будете йти. Це буде прохід, люди йдуть в Ясир, а вони вас охороняють, ведуть. А потім буде найголовніша сцена, коли козаки нападають на татар і звільняють вас. Це найскладніше буде. От, ми подивимося, можливо, ми саме з цього і почнемо. Тому прошу тихенько всім, по максимуму тихенько. І взагалі не робити зайвих, непотрібних рухів активних. Значить, зараз 7 коней, так? Оце 4. Хлопці, сюди поїхали! До мене, поїхали сюди. Це шерсть, натуральна шерсть. Обгортка. Це не можна. Та що ж? Обгортка, все старе. Значить, дивіться, значить, ви зараз мені дасте тих людей, які могли бути в буденному одязі. Тобто оце з них буденний одяг. На голову вам нічого не дали? А де ж там? А зря. Коні йдуть. Так. Ви зараз там потягаєте, знімаєте. Прошу за мною, чого вони повернули? А чого вони повернули? Все одно сюди. Ні, не по три чоловіки, по два. Дівчатка, по два чоловіки, десь так. Три. Зараз я порепетирую тільки з ними. Просто вони пройдуть. А ми з конями тут. А ви поки що там з конями. Вас устраює строй коней такий? Знаєте що? Валя, тапочки. Далеко не відривайтеся. Так. Всі готові. Дубль два. Поїхали, мотор. Мотор, йдемо. Дівчата, ідемо, ідемо. Оля, ти нашагивай. Тут об'їдеш, можна потолкати кого-нибудь, можна покричати на того, можна шашкой помахати. Я не об'їжджай, ну тут же місце є. Стухни кого-небудь, обніми поцілуй. Вибирай. На ходу він не зможе. Я думаю, може їм звідси вискочити і виїхати. І можна збудити. Ні, ми зараз відсюди виводимо, а знімаємо з одної сторони, щоб не зі спускали. Ну, давайте вас. Значить, дивіться, яка вас роль? Коли вас оточують коні татарські, значить, дівчатка, увага, прошу всім, хто буде. Прошу уваги, чого ви там стоїте? Значить, дівчатка, зараз ми з вами знімаємо, а ви теж йдете. Ми зараз знімаємо сцену, коли вас хапають в полон. Це значить, ви йдете веселі, все окей, і не щулися, як вискочили, значить, отут приблизно на цьому місці. Вас наганяють татари, одні наганяють, а інші вискакують тут. Да? Оточують навколо, і навколо вас будуть, значить, ну, ходити татарський танок так званий. Ясно, що ви будете намагатися вирватися, значить, вам, ви будете дивитись, де, куди можна вирватися. Налякані, ясно, перелякані, ясно. Але, ну, мистецтво взагалі штука умовна. Тому в житті, може, ви втекли, а тут вам не вдалося втекти. Тому, значить, ви... Щоб у нас отут броунівський рух був, розумієте? Але майте на увазі коні, щоб воно так полатав не може. Більше це серцем. От ви дивитесь, куди втекти? Лісом виїжджає. Це ж зненацька відбулося, правда? Ага. Друг до друга спинами і кучу звивають. От, і такий табунчик буде.
А вас, я прошу, будь ласка, значить, вас треба буде, от знайдете таку шпаринку між кіньми, і вам треба буде вбігти от туди. Тобто ви, наче один вирок. Заключити, ну, заняєте, здесь треба нападати з двох сторон. Шпаринку між кіньми. Так обережно, обережно. Отсюда, бери одну дойку. Свет. Прошу, пішли сюди. Зараз місце буде. Думне ти, хто їхав справа, підходьте вдари. Вдарі не можна. Зараз я вдарю. І власть руку. Зараз. А зброя, в кого зброя? Зброю. Може, з гранату. Я прошу. Значить, пішли на мене. Знімають його, знімають, коня підхоплюють. До дівчат, до полонених підскакують у нас двоє визволителів і ведуть за собою швидко, тобто з поля бою прибирають. Прибирають з поля бою, повертаються назад, а тоді, коли вони прибрали з поля бою, розчистили місце, звідси вискакують справжні вже визволителі. І на отих татар. Ті, хто там буде ззаду, вони побіжать на конях. Втечуть, звичайно. От, лишаться там двоє. Мотор, пішли! Буде дим, потім буде. Буде. Увага, далі сценарій, як був, так і є. Стріляйтесь з пістоля, сховайтесь так, щоб вас не було видно. Ви його берете, засід. Берете, ось він там чекає. Він один чи двоє? Їх вже було двоє спочатку. Вам треба двоє? Треба. А можна котелок? А вам на горі берете його чи ні? Та попадають ноги. З гармати. Іще вище. Антон Іванович, треба з гармати, дай сигнал. З гармати. Щоб козаки почали. Значить, увага! Граймо таку сценку. Прибігає носій інформації. Біжите до нього. Батько упав. Не кладіться. Гошки, що ти підірвити, він заважав. От там воно все, ось туди, так? І мимо вас проходить. Ку-ку. Хто там? І ще далі, туди ховати. Іще. На горі не берете? Ні. Так, увага! Останній дубль на сьогодні і в кіно. Приготували золотий дубль. Увага! Сміються всі! Мотор почали! Гарно, Макіпра! Наші грати на поле татари! Хлопці, бий не хрестів! Вперед! За мною! Запорізька Січ, який знімався рівно 100 років тому, в 1912 році, власне, у цьому місці. І брали участь люди, виникла така ідея, щоб реконструювати зйомки, тим самим віддати шану нашим великим попередникам, які, власне, і зняли перший в історії світового кіно історичний український фільм, ігровий причому. І тепер ми відтворюємо оці всі події на основі синопсису, тобто лишився короткий переказ цього сценарію. Сам фільм ніде не зберігся, і в Москві скрізь шукали, в Парижі ніде його немає. От за синопсисом у нас був написаний сценарій. Сценарій написав Олександр Олександрович Пільонов, заслужений журналіст України. Звичайно, те, що ми написали, дуже важко зробити, бо це сценарій для професійного фільму. Але ми робимо з самодіяльними акторами, власне, як нам здається, ту версію, яка могла бути рівно 100 років тому.